Це їхній напис. Ми на руїнах ваших павших городів воскреснем і в книгу мертвих впишем ваші імена. Наша школа постраждала від російської агресії, відповідно, 24 лютого, коли почалася війна. Ми потрапили в окупацію. З 7 березня в нас почались активні обстріли нашого села. З 20 березня наш заклад був, наше село, точніше, було окуповане. З 20 березня по 30 березня у приміщенні наших двох закладів, цієї школи і дошкільного підрозділу, проживали російські війська і, відповідно, нанесли значних пошкоджень нашій школі. Школа потребує нашого великого ремонту. Дуже багато втрачено техніки, меблів, капітальний ремонт потрібно робити. Дах пошкоджений, територія пошкоджена дуже сильно. Техніка частково є, але вона дуже пошкоджена. Ми вчора перевіряли, от буквально то половина техніки, яка там лишилася наявна, то вона просто не робоча. А покрали ноутбуки, там, я не знаю, стиральну машинку в садочку крали. Не вкрали. Телевізор побитий просто, за рахунок того, що він побитий, осколками був, і він залишився. Наш садочок, коли почалися обстріли Бородянки, приймав людей, біженців Бородянки. Дуже багато людей у нас приїжджали, ночували, чекали автобуси, їх там годували, давали з собою якісь суспайки. Люди з села приносили речі, одяг, кого не було, що передягнутися, брали просто той одяг і вже сідали на автобус і виїжджали десь далі. Потім, коли почалися обстріли, наша думка така, що все-таки хтось наш садочок здав, і саме перший авіаудар був нанесений по садочку, на території, скажімо, садочку. І садочок від того постраждав, і після того ми перестали вже приймати людей, бо вже почалася евакуація саме жителів Загалець. Це кабінет географії був. Угу. Тут жили вони, тут стояли десь там, стояли такі мати лежали наче. Тут стояв посуд їхній, ціла купа була, консерв російських, такий безлад був страшний. Тут навіть такі були моменти, що ходили в туалет в іншому кутку. Неприємні моменти. У нас ще був один приліт в те крило. З цієї сторони зовні видно, наскільки воно пошкоджене, але там всередині нарушена несуча стіна, яка в аварійному стані, і те крило повністю в аварійному стані, там дуже страшні тріщини, туди навіть заходити не можна. Тут, до речі, кабінет історії, і в ньому, не знаю, карта України, і просто відірваний Крим. Чисто символічно. Ось ця стіна, яка нарушена тут, видно, що кирпичі поотходили. Дуже складні тут тріщини, які потребують архітектурних, скажімо так, вкладань сюди, щоб його відновити все. Це були двері в приймальню, а це були конкретно мій кабінет. Це приймальня, тут сидів у мене секретар, всі шафи простріляні. Дуже багато папок з документами було втрачено, прострілене, розбите, все тут валялося навкруги, ми збирали документи цінні, відповідно, старалися відновити. А це мій кабінет. Тут найгірша ситуація, тут страшна дірка в стелі. Я не знаю, що сюди прилетіло, якийсь снаряд, у мене тут стояв стіл, в сейфі лежали трудові нашого колективу, вони всі замокли, намокли, вигрібали буквально з-під всіх завалів. Дуже страшно було, бо боялися, щоб не було заміноване. Але такий в мене кабінет на сьогодні. Перший раз, коли я сюди прийшла, чесно такі,
думки були страшні. У мене просто була паніка, у мене руки почали трястись, у мене сльози навернулися на очі. Просто хотілося плакати від того всього, що я тут побачила. Оскільки плани були на цю школу грандіозні, у нас було утеплення, робилося був процес якраз. Планувалося ремонт кухні, планувався ремонт коридорів. І коли приїхали вже сюди і побачила я це утеплення, що жодного вікна цілого немає, це дуже страшно було. Не передати просто. І мало того, що воно все розбите, то ще ж кучі мусора тут були. Потім пізніше нас сюди приїхали волонтери, які допомагали прибирати. Тут просто страшні тони мусора були. Сміття того, що вивозили, і це не передати словами. Я дуже надіюся на те, що наша школа буде функціонувати, надіюся на те, що двері нашої школи будуть не в такому стані, як на сьогодні. Вони будуть відкриті для наших діток. І наші дітки повернуться в стіни рідної школи і будуть задоволенням відвідувати уроки очно, а не онлайн, а не кудись їздити. Я дуже надіюся на те, що школа моя буде гарна, нова, красива. Те, що тут буде панувати мир і злагода, і це все буде відбуватися під мирним небом.